Друзі, всім привіт! Сьогодні прийшов на море, багато речей з собою не брав, взяв тільки один фідер та декілька маленьких удочок. Мій фідер до 120 грам, це тор у рості 3,60. Оснащую я його сьогодні бюджетною катушкою Monza і шнуром 1,2 по Японії. Взяв сьогодні іменно цю катушку, тому що вона дуже тягова, легко справляється з великою вагою. Оснастка в мене складається з трьох очків та грузила 110 грам. А по наживці в мене сьогодні сире куряче серце. Три гачка. Ось. О! Бубирь. Бычочек, ябычок, вот такие вот гарнюня. Такой здоровый. О, мимо, з'їв. Якщо бичок не хоче просто на стоячу удочку, треба трішки пограти цією удочкою, і майже зразу він клює. Давай, клюй, клюй. Хорош, гарний. Ух, який здоровий! Ти прям здоров'як! Це такий такий добряч. О, щось є! Нормальний такий. Просто не встигає. Буде в мене от такий от світлячок зараз. Поставлю, щоб було видно. Воно сані як світить. Так, що в нас тут? Щось є. Думав, немає нічого. Ух, який. А не клював. Тоже сидів тихенько собі. Гарнюся. Так. Серце і вперед. Все, будемо чекати покльовочку. Трішки розкажу про свою удочку. Це 75 см каліпсовська удочка. Я її брав під балансир зимою. Дуже важливий елемент – це отакий кивочок. Всі покльовки не в руку відчуваються, а по кивочку. Інколи, коли він активний, так, відчувається прямо в руку, але майже завжди по кивочку такі маленькі косані. Далі в мене йде 0,35 ліска на катушці, і вона йде.
І тут у мене оливка. Оливка у мене, я не пам'ятаю, десь 6 або 7 грам. Я сам їх лив. Такі. Далі йде зафіксована бусинка і гачок. Ось дві форми, які мені прям подобаються. Класичний гачок під бичка, такий на длинній ножці. І ось такий. Він мені дуже прям подобається. Він з піддівом. Тобто бичок засікається сам. О, щось затягнуло. І вийшов. Ох. Кнутик. Маленький кнут. Кнутик дуже маленький. Я його відпускаю. На море просипається. Креветки, краби. Є клювання. О, є, сидить. Ох, який. Кабан. А клював так ніжно. Оце так кабан. Оце просто. Всі посилання на снасті, які я сьогодні використовував, я залишу в описі під цим відео. Зразу. Сурман. Такий от. Ну, сурмана зразу відпущу. Так як сьогодні мені він не потрібен. Щось клює. Щось сидить. Гарно сидить. Дуже гарно. О! Але покльовки не було. Що тут у нас? О! Гарно. Щось є. Один, мабуть. Але давай добре. Досить давно сидить він. Так, отакий от. Що тут? Так, одну бачу. Так, маленька. Маленька такий кусок бере. Ух, смотри, який. Гарний. Такий гарнюсик. Щось. Ой! Кроха. Що ти там? О! Прям так. Ого! Ой-ой-ой. Як бланк відрабатує. Щось дуже важке. Бички прям монстри. Зараз, якщо вийде, хочу закинути. Тут є норка така класна.
біля каменя. О! Ух, який! О! Да. Як знав, що тут він є. Не клював, просто підійшов. Що, затягнув? Затягнув і оп, вийшов. Може і немає риби. Буду вже складати її. Друзі, я вже вдома. Нас під кінець рибалку вигнали з моря, ну, але то таке. Ось що я піймав. Зараз перекину. Бичок сьогодні ловився доволі таки великий. От такі от бубиріки. І досить багато. Штук, мабуть, 20. Такий великий-великий бичок. Називають його бубир. Ну що, настав час готувати. Я залишаю луску. Все дістаю із брюшка у нього і дістаю у нього зябра. Зябра достав. І все, і так перечистив всіх. Я не хочу додавати різні спеції сюди. Тільки сіль, перець і трішки для кольору паприки. Трішки солі. Можна, так як бичок свіжий, можна трішки більше. Трішки червоної паприки і трішки перцю. Це у мене апельсиновий перець, тому що у мене не було чорного. Був би чорний, поклав би чорний перець. А так, що маю, то маю. Зараз це перемішаю, залишу десь на 15-20 хвилин, він постоїть. Трішки просолиться і запаніруй їх у борошні і буду жарити.